Подивись на нього уважніше. Великий, пухнастий, повільний на вигляд. Гудить, наче маленький двигун. Ти бачиш його кожного літа. На конюшині, на соняшниках, на садових квітах. І, мабуть, думаєш, що джміль – це така собі велика бджола, яка жалить, якщо розізлити. Але насправді ця комаха – один із найдивовижніших літальних апаратів у природі. І ось чому. По-перше, вчені довго вважали, що за законами аеродинаміки джміль летіти не може. Серйозно. А він летів. І летить досі. По-друге, джміль уміє щось, чого звичайна бджола не вміє фізично. І без цього ти б не мав помідорів із теплиці. По-третє, кожна колонія джмелів – це трагічна і прекрасна одноразова історія. Вона народжується навесні і гине восени. До наступного сезону доживає лише одна. Знайомтесь, Bombus terrestris – джміль земляний. Найпоширеніший вид в Україні. І сьогодні я розкажу про нього все, що знає наука. Джміль – це не бджола. Хоча обидва належать до родини бджолиних, між ними є суттєві відмінності. Джміль земляний, або Bombus terrestris – середнього розміру суспільна комаха. Розмах крил – від 2,5 до 4 см. Маса тіла – від 0,2 до понад 0,6 грама, залежно від касти. Для порівняння, звичайна медоносна бджола важить близько 0,1 грама. Матка джміля може бути в 6 разів важча за робочу бджолу. Забарвлення – чорне з жовтими смугами і білим кінчиком черевця. Саме це поєднання дало назву виду – terrestris, означає «земляний». Бо гнізда він будує переважно під землею. У колонії 3 касти. Матка – найбільша, засновниця і єдина, хто переживає зиму. Робочі самки – менші. Займаються збором корму та доглядом за гніздом. Самці з'являються лише наприкінці сезону для розмноження і незабаром гинуть. Джміль – соціальна комаха, але його суспільство набагато простіше, ніж у медоносної бджоли. В колонії зазвичай від 50 до 500 особин, проти десятків тисяч у вулику. Особливість джміля, яку ти одразу помічаєш – він м'який і пухнастий. Це не просто зовнішність. Тіло вкрите щільними волосками, які затримують тепло. Завдяки цьому джміль активний навіть при температурі плюс 6 градусів, тоді як медоносна бджола потребує щонайменше плюс 10. Ось той факт, який зробив його зіркою наукової літератури на десятиліття. У 1930-х роках один французький ентомолог, як розповідають, підрахував. За формулами аеродинаміки нерухомого крила джміль літати не може. Кіло занадто важке, крила занадто маленькі, підйомної сили не вистачає. Джміль цього не знав і продовжував літати. Чому він все-таки летить? Тому що крило джміля не нерухоме. Воно рухається. І це все змінює. Джміль використовує так звані непрямі льотні м'язи. Вони не прикріплені безпосередньо до крил. Замість цього вони деформують грудний відділ, і крила рухаються як наслідок цієї деформації. Це дозволяє робити більше змахів на кожний нервовий імпульс. Результат – він робить від 130 до 180 змахів крилами на секунду. Деякі виміри фіксують і 156 Гц як типове значення для цього виду. Для порівняння, стрекоза робить близько 40 змахів на секунду, колібрі – близько 50. Джміль перевершує їх обох у цьому відношенні. Хоча є комахи, що б'ють крилами ще швидше, деякі мошки – понад 1000 разів на секунду. Розмах крил під час польоту – близько 120 градусів. Крило не просто рухається вгору-вниз, воно ще й обертається навколо своєї осі під час кожного змаху. Це створює вихор на передній кромці крила, який дає додаткову підйомну силу. Без цього вихору ніякий джміль нікуди б не полетів. Крила до того ж гнучкі. Дослідження 2013 року в журналі Proceedings of the Royal Society B показало, гнучкість крила збільшує вантажопідйомність джміля і стабілізує його в турбулентному повітрі.
Крейсерська швидкість польоту від 15 до 20 км на годину. Максимальна – до 35 км на годину, але лише на коротких відрізках. Звичайний радіус фуражування – від 500 метрів до 2,5 км від гнізда. Але якщо їжі поблизу немає, він здатний відлетіти і на 5 кілометрів. Деякі спостереження фіксували, що вони перелітали 80 кілометрів через Фінську затоку навесні в пошуку гніздових місць. Це фантастична дистанція для комахи масою в кілька десятих грама. Температура грудних м'язів під час активного польоту від 30 до 44 градусів. Якщо температура м'язів падає нижче 30, він просто не може злетіти. Тому ти ніколи не побачиш його зранку в холодну погоду. Він чекає, поки м'язи прогріються. Для цього є спеціальна техніка. Він тремтить усім тілом, скорочуючи льотні м'язи без руху крил. І так розігрівається до потрібної температури. Це займає від кількох секунд до кількох хвилин. Буквально, він робить зарядку перед польотом. Звук, який ти чуєш, коли поруч пролітає джміль, це не звук крил. Це звук деформації грудного відділу. М'язи стискаються з частотою близько від 130 до 180 разів на секунду. І це викликає вібрацію всього тіла. Частота цього жужжання приблизно від 130 до 200 Гц. Це нота близько до ре або мі першої октави на піаніно. Тобто кожен раз, коли джміль пролітає повз тебе, він грає одну і ту саму ноту. Навесні, коли температура вперше стійко піднімається вище плюс 6 градусів, з нори виповзає матка. Вона єдина, хто пережив зиму. Вся решта колонії загинула в жовтні. Матка голодна. Вона одразу летить шукати перші квіти – мати й мачуху, вербу, ранні кульбаби. Їй потрібен цукор, щоб відновити сили. А потім – підходяще місце для гнізда. Бомбус терестріс будує гніздо переважно під землею, у покинутих норах мишей, кротів або у природних порожнинах. Іноді під купиною трави або мохом. Матка сама поодинці починає будувати перші воскові клітини. Відкладає перші яйця. Зігріває їх власним тілом, годує перших личинок. До появи перших робочих самок вона робить усе сама. Коли з'являються перші робочі, матка перестає фуражувати. Відтепер вона лише відкладає яйця. Робочі займаються всім іншим. Збирають нектар і пилок, будують стільники, захищають гніздо. До кінця серпня в колонії може бути від 50 до кількох сотень особин. А потім з'являються нові матки і самці. Вони залишають гніздо, спаровуються. Запліднені матки знаходять місце для зимівлі, закопуються в ґрунт на глибину до 10 сантиметрів. Всі інші – робочі, стара матка, самці – гинуть з першими заморозками. До весни доживуть лише ті нові матки, що знайшли хороше зимове укриття. І цикл починається знову. Ось питання. Чому помідори в теплицях дорожчі, ніж у полі? Одна з причин – запилення. У теплиці немає вітру, немає диких комах, а помідор потребує вібрації. Без неї пилок не вивільняється з поляків. Раніше робітники ходили по теплицях з електричними вібраторами і вручну трясли кожну квітку. Це повільно і дорого. Потім хтось здогадався. А що якщо просто пустити джмелів? Вони роблять це самі і роблять набагато ефективніше. Одна колонія джмелів може запилити теплицю площею в кілька гектарів. Сьогодні комерційне вирощування помідорів, перцю, баклажанів і чорниці в теплицях по всьому світу залежить від вирощених у лабораторіях колоній Bombus terrestris. Це багатомільйонна індустрія, і вся вона тримається на тому, що джміль уміє правильно жужжати. Ранньою весною. Гніздо – маленька порожнина під землею. Температура зовні близько нуля або трохи вище. Матка повернулася із першого вильоту, поклала яйця, і тепер вона сама, без жодної помічниці. Щоб яйця розвинулися, потрібно тепло. Мінімум від 25 до 30 градусів. Але звідки взятися теплу в холодній норі? Матка вирішує цю задачу радикально.
Вона притискається до кладки і починає скорочувати льотні м'язи, ті самі, що рухають крила в польоті. Але крила не рухаються, вони складені. Вся м'язова робота перетворюється на тепло. Температура поверхні тіла матки піднімається до 44 градусів. Вона підтримує в гнізді стабільні 30+ тиждень за тижнем, поки не вилупляться перші робочі. Це фізично витратно. Щоб підтримувати таку температуру, матка потребує постійного поживлення. Тому вона регулярно покидає гніздо на короткі вилети, зібрати нектар і повернутися. Ця здатність – один із ключових факторів, що дозволяє джмелям бути активними набагато раніше навесні, ніж більшість інших комах. Коли медоносні бджоли ще сидять у вулику, джміль уже в польоті. Уяви, ти побудував дім, зібрав сім'ю, виховав дітей, і у жовтні твій дім просто зникає. Всі, хто в ньому жив. Залишилися лише дочки, що пішли в зимівлю. Саме так влаштоване життя джміля. Матка, яка прокинулась навесні, вона пам'ятає минуле літо. Вона сама будувала цю колонію. Вона відкладала яйця, годувала перших личинок. А восени вона загинула разом з усіма. Нові матки, її дочки, знайшли місця для зимівлі. Вони закопуються в ґрунт на кілька сантиметрів і там завмирають. Їх єдине завдання – пережити зиму. Більшість не переживає. А навесні ті, що вижили, вилізають із землі. Голодні, самотні, з єдиним завданням – знайти місце для гнізда і почати все спочатку. Це не сумна історія. Це просто інша логіка. Одна матка, один сезон. Нова генерація. Система, яка пропрацювала мільйони років. Джміль земляний – поки що звичайний вид в Україні. Але 8 з 20 українських видів джмелів уже в червоній книзі. Головні загрози скрізь однакові. Знищення квітучих лук і луговин, агрохімія, монокультурне землеробство, де нема нічого, крім кукурудзи або пшениці на сотні гектарів. Джміль не може харчуватися в такому ландшафті. Особлива загроза – пестициди групи неонікотиноїдів. Вони не вбивають джмелів одразу, але порушують пам'ять і навігацію. Джміль, що отримав дозу неонікотиноїду, гірше запам'ятовує, де знаходяться квіти і де гніздо. Дослідження 2017 року в Scientific Reports показало, такі джмелі збирають до 56% менше пилку порівняно з незабрудненими. Що можна зробити? Дуже прості речі. Посадити у дворі або на балконі квітучі рослини. Лаванду, чебрець, конюшину, котячу м'яту. Не скошувати всю траву до землі. Залишити кілька ділянок дикого газону. Для джмеля це буквально їжа і житло. Джміль – це не просто пухнаста комаха, яка жалить. Це польовий лікар весни, що прилітає раніше за всіх. Це єдина комаха, яка може запалити помідор у теплиці. Це жива грілка, що гріє яйця власними м'язами при нульовій температурі. І це одноразова колонія, яка народжується і вмирає за один сезон. Наступного разу, коли почуєш це характерне жужжання поблизу квітки, знатимеш трохи більше про те, хто це такий. Якщо це відео тебе здивувало, став лайк і підписуйся. Наступного разу розповім про ще одного мешканця, якого ти бачиш щодня і думаєш, що знаєш все. До зустрічі у новому відео. Всім па-па!